Ось вона, завдовжки у півметра, розташована на полотні – полтавська Мадонна. Її автор Євген Курбала пояснює – це донька з онукою. Митець нерідко малює рідню. Його картини тим часом впливають на світогляд родичів. Євгеній Михайлович – мій хресний батько. І я пам'ятаю ще з дитинства його творчий зліт. Частково своєму баченню творчому і своєму світобаченню завдячую саме цій людині. Хист до малювання був помітний ще у шкільні роки, розповідає однокласниця художника. І демонструє картину під назвою «Фото на згадку». Це портрет однокласників. Дуже гордимося нашим однокласником, що він у нас такий талант. У нього багато різних картин і тем. Він був півроку в Китаї. І малював, в нього дуже красива тематика китайська. Але ця виставка присвячена не східній частині Азії. Тут зображені події на українському сході і трагічному 14-му року. Виставлений портрет мого батька. Він тоді захищав батьківщину, йому з німцями довелося воювати. Тоді взагалі ніхто навіть подумати не міг, що прийдеться воювати з Росією. Через декілька десятків років. 35 картин, і кожна пронизана символізмом, як і творчість Курбала в цілому. Ця виставка є якраз має такі аспекти творчості, як портретний живопис, як пейзаж і сакральний живопис розпису храмів. Тут зібралися поціновувачі творчості Курбала, його родичі, друзі і просто пересічні полтавці. Мені дуже подобається, особливо я люблю природу і пейзажі, дуже подобаються з точки зору виконання роботи, з точки зору кольорового рішення. Євген Курбала – монументаліст та станковіст. На його рахунку сотні живописних картин, безліч графічних та монументальних робіт. Серед останніх – 5 розписних храмів, полтавський аеропорт, інтернат та кінотеатр.